Взяти хоча б сусідню Росію, так, де нещодавно була засуджена до великого строку тюремного ув'язнення російська націонал-революціонерка, чемпіонка Москви по кікбоксингу Євгенія Хасис, так? Дружина одного з російських політв'язнів. Прекрасна дуже молода особа, яка, ну, скажімо так, брала участь в певних подіях і за це репресивною путінською системою засуджена до дуже тривалого строку ув'язнення. Але навіть не на цій мінорній ноті ми можемо зосередитися, коли говоримо про роль жінки в революційному русі. Зараз, скажімо, можемо почати з того, що згадаємо кілька таких яскравих прикладів, так, коли жінка-революціонерка себе активно проявляла і не просто на рівні з чоловіками брала участь в активній фазі боротьби, а дуже часто перевершувала їх і задавала самостійно певний напрямок руху, де чоловіки вже йшли по пробитій жінкою стежці. Українські націоналісти – це прості парни. Для них тема с вахабизмом, это в Украине есть такая тема, у них же есть Наумсо Корчевский, человек, который воевал в Чечне против нас. В общем, это бандеровцы, которых украинский национализм прежде всего заключается в борьбе против проклятых москалей. И для них освобождение этой своей нации и всех бед они видят в том, что надо, значит, обрубать все связи Украины и России. Если развалится Россия, то, значит, Украина. Собственно, а есть правые вот именно субкультуры, как у нас, какие-то там? Тоже концерты, наверное, уборщины достаточно. Ну, все такая же тусовка, как у нас. Вот они чисто прославянские. Так, то есть они за единое славянское братство, приверженники, скажем так, истинного язычества, как правило, по своим мировоззрениям. То есть как бы историческое вот, Святослав, Киевская Русь. Вот это все для них является первоосновой и основные святыни и ценности. И эти люди не воспринимают ни какого-то там исламизма, они даже к православию относятся достаточно плохо. У них это все как, ну, у них, я не знаю, как объяснить украинцы, они реально вообще открытые люди. У них нет каких-то интриг.